Всім привіт, з вами Мотор Сервіс. Сьогодні хочемо вам показати реставрацію корпуса вилки сцепління. Суть в тому, що втулку на вилки сцепління ніхто не міняв, втулка, соответственно, вигризла, її вигризло, бо попадає пилюка, смазки там не було, і вигризла сам стальний корпус. Тепер нам потрібно зробити новий корпус. Корпус ми робимо з суцільного кругляка, так, щоб не точити трубку, потім до неї не приварювати пластину, щоб цю трубку не крутило від сварки. Ми прийняли точити з кругляка, то ми виточили, ми знаємо, що там є розмір, і нікуди не веде, і нікуди не круте. Далі поставили вилку, потім поїхали до автомобіля, перевірили на автомобілі, що все працює, розмір наші чотки, тому що, щоб щось зробити, треба мати чіткий образець, а в нас воно варене, скручене. Ми так помірили приблизно, подивилися, поставили на автомобілі зробили, щоб взяти БУшний корпус. Він продається тільки з вилкою і немає в неї явності.